Знайомтесь, це Назар. Він народився у 2012 році. Це дуже сміливий та впевнений у собі хлопчина. Коротко про себе він розповів так. Я люблю стрільбу, люблю охотять і люблю много їсти. Хлопчик має витончений кулінарний смак, а серед його улюблених страв – макарони і спагетті. Частенько Назар навіть просить добавку у їдальні, а гарний апетит – ознака хорошого здоров'я. Назар – пустотливий бешкетник. Він жити не може без спорту, активних ігор та розваг. Також хлопцеві подобається супергеройське кіно, а серед його улюблених персонажів – Халк, Людина-павук, Тор та Доктор Стрендж. Назар захоплюється полюванням. Я моєго папа є ружьо, але він помер. І в нього було ружьо, і я завжди тренувався. Снайперки. Він навіть залюбки навчить інших поводитися зі зброєю. Проте за мисливськими розмовами приховується звичайний хлопчик. Він дуже потребує чуйних та турботливих батьків, які покажуть йому, що добро існує. Назар відкритий до нових знайомств та позитивних емоцій. Він стане чудовим братом та сином.